Чергові зміни у податковому кодексі України. Так, з 1 липня пиво з вмістом етилового спирту від 0,5 градусів буде прирівняно до алкогольних напоїв. Таким чином, із цієї дати суб'єктам господарювання для здійснення діяльності з виробництва, імпорту, експорту, оптової та чи роздрібної торгівлі, пивом необхідно отримати відповідну ліцензію на загальних підставах, передбачених для алкогольних напоїв. Отже, з 1 липня цього року пиво відноситься до алкогольних напоїв. А згідно з частиною 12 статті 15 закону 481 роздрібна торгівля алкогольними напоями може здійснюватися суб'єктами господарювання всіх форм власності, у тому числі їх виробниками, за наявності у них ліцензії. Якщо у суб'єкта господарювання є ліцензія на продаж алкогольних напоїв, то окрема ліцензія на роздрібну торговлю пивом не потрібна. Стоїмость розничної ліцензії для алкогольних напітків і для пива одинакова, значить, сума для предприятий, розположених в черті міста, составляє 8 тисяч гривень в год на території сіл і поселків, 500 гривень в год. У разі встановлення факту торгівлі алкогольними напоями суб'єкти господарювання, які отримали такі ліцензії, несуть відповідальність у вигляді штрафу у розмірі 6800 гривень за порушення вимог статті 15 частина 3 цього закону, якою встановлена заборона продажу алкогольних, слабоалкогольних напоїв, вин, столових у невизначених для цього місцях торгівлі. Отже, згідно зі змінами, які будуть діяти з 1 липня вже цього року, місце торгівлі визначено як місце реалізації товарів, в тому числі на розлив та в одному з торгових приміщень будівлі за місцем його фактичного розташування. Для пива – без обмеження площі, для алкогольних напоїв, крім пива, торговельною площею не менше 20 квадратних метрів. Залишки пива за кодами товарної позиції, які вироблено до 1 липня, не підлягають маркуванню та можуть перебувати у вільному обігу до повної їх реалізації. З урахуванням терміну придатності.